Доброго вечора, люди. Сьогодні про мемні репресії з території, звідки точно відомо готувалися нападіння. О, до речі, ви чули, що Ілон Маск купив Твіттер за 44 мільярди баксів і тепер збирається купити Білорусь, щоб точно знати, звідки готувалися нападіння. Ну, така шутка-мінутка із Твіттера. Поїхали далі. Сьогодні про безглузді інсайди від відомства Нарішкіна. Бандермости, не бандермобілі і стріми Тетяни, уявіть собі, Монтян на Ютубі, які збирають мільйони переглядів. Let's get started. Це Гаврищак. Сергій Нарішкін, а хто призабув, це голова такого беззмістовного відомства, як внішня розвідка Росії, на 64-й день війни нарешті народив ідею, яка заслуговує на оприлюднення. Польша при поддержке США готовится установить контроль над своими историческими владениями в Украине. О, курва! Що, не поносимо? Скоріше за все, стверджувати не буду, але судячи з того, які русські понесли втрати, читати обосралися в ході спецоперації, як вони кажуть, на Україні, і їхньої мотивації горіти у танках. Повністю деморалізовані, в ротах залишилось там по 10-15 чоловік, в лучшому випадку. Ходити під крило Міноборони РФ, якщо не страшно, то щонайменше соромно. Тому усі сценаристи від відомства Шойгу перебігли, власне, до відомства Нарішкіна. Логічно. Ну, власне, було ще їхнє ПРО, яке вигадало історії про американські біолабораторії на території України, а також «Укрголубей», які розносять холеру і чому, могло догадатися до сценарію, за яким, цитую, «Вашингтон і Варшава встановлюють воєнно-політичний контроль Польщі над історичними владіннями в Україні». Що, не поносять? Двічі. І виникає відразу логічне запитання, а який же ж казус беллі для введення польських військ на територію Західної України? І аргумент, знайшовся. Під лозунгом «Защити від російської агресії». Ну, тепер зрозуміло. Залишилося лише уточнити у Нарішкіна, чи Польща захватує, чи вже захватила Западну Україну. Підтримую або підтримую? Говорите прямо, Сергій. Підтримую предложення. Так і скажіть, да, так і ні. Білорусь. В Мінську почалися мемні репресії тіктоківські. Про що йдеться? Лукашенківські слабовики включили свій силовий каток і почали затримувати білоруських студенток, які насправді знають, звідки готувалось нападіння. Дівчата знімали відповідні ролики для тіктоку, після чого потрапили до відділку поліції. Я вам зараз покажу, откуда на Білорусь готувалось нападіння. Якщо би після затримання студенткам довелося записати покаяння на камеру, після чого всі відоси із тіктоку, власне, видалити. Учащиеся коледжа Мінського государственного архітектурно-строительного коледжа 3-го курсу спеціальності архітектура. Мені повних 18 лет, приймала участь в ролике опозиційного характеру, який впоследствии був виложений на платформу TikTok. В настоящее время за этот відеоролик я задержана сотрудниками міліції. Студенток архітектурно-будівельного коледжу вже випустили на волю, а силовики заявили, що, цитую, було прийнято рішення не ламати їм судьби. Позиційного характеру, який впоследствии моя подруга вилежала. Власне, добре, що не оголосили терористами і не відправили на електричний стілець. Чому? Зараз поясню. В Білорусі швидко таке покарання стане реальністю. Напередодні, а точніше 27 квітня, Нижня палата парламенту вусатого узурпатора ухвалила у двох читаннях зміни до Кримінального кодексу Білорусі, згідно із якими розглядається можливість застосування смертної кари за замах на вчинення актів тероризму. Власне, що таке тероризм? Коментуючи закон, голова палати представників Володимир Андрійченко нагадав про диверсії на залізниці, вчинені рейками білоруськими партизанами, які, як відомо, своїми діями перешкоджали російській військовій техніці бороздити просторами, власне, білоруської залізниці. Молодці! І от тепер цих молодців, згідно зі змінами до Кримінального кодексу Білорусі, хочуть залякати смертною карою. До речі, Білорусь – єдина країна на європейському континенті, де смертна кара досі узаконена. І зрозуміло, власне, для чого. А я зараз вам покажу, откуда... І, власне, показав. На днях картопляний дуче лаконічно пояснив, чому така форма правління, як диктатура, на території Білорусі набагато ефективніша за демократію. Мовляв, якби не його узурпаторство, то білоруси б не могли тримати у сольових заручниках
иноземцев. Разрешил без виз? Так они людей своих не выпускают в Беларусь. Почему? Потому что едут люди к нам, покупают соль. У них нет соли. Великий Запад, богатый Запад, соли нет. И чтобы люди не говорили о том, что белорусы нормально живут, они их просто не выпускают. Вот и вся демократия. Но слава Богу, что у нас диктатура. Вы все меня критиковали. Диктатура, диктатура. Так зато порядок есть при этой диктатуре. Не было бы диктатуры, вот так ходили бы голодьбой. Тетяна Мунтян імпортозамістила на Ютубі Толіка Шар'я. Для початку, що це за персона, персонаж, а якщо коротко, то вона колаборантка. Чому? Тетяна ще перед повномасштабним вторгненням на територію України Росії виступила на Радбезі ООН, звинувативши, цитую, колективний захід у намаганнях спровокувати війну з Росією на території України. Государственного переворота. Повторювала мантру про те, що українці бувають мирне населення на Донбасі, та проводила іншу пропагандистську риторику. Словом, мозок повністю інфікований путінізмом, за що її отримала свого часу почесне місце у базі миротворця. Так от, для чого ми взагалі згадали цього персонажа? Мунтян залізла на YouTube і там проводить стріми. І досить успішно. І якщо судити лише по візуалу, це не просто стріми, а справжні стріміща. Ну, судіть самі. Народ, всім привіт! Надіюсь, мене видно і слышно. Так будут гатить за то, что обстрел территории РФ был? Ну вот, сегодня вот опять Путин угрожал, что типа все будет по плану. Вот. А кто попробует вмешаться, тем типа вот будет то, другое, пятое, десятое. Видовище дійсно вражаюче, а профіт чималий. По мільйону переглядів на каналі із підписниками у більше як 500 тисяч. Мунтян у спокусливому горизонтальному положенні відповідає на запитання підписників і, власне, не безкоштовно збирає донейти на картку Сбербанку. Для такого собі волонтера Андрея Лисенка, який із ДНР начебто їздить із гумконвоями до Маріуполя. В Маріуполь на броневике, забитом під зав'язку продуктами і посилками від вас, дорогі підписчики Тетяни Мунтян, а також 100 кілограмами кондитерських ізделій від кондитерської фабрики «Донка» «Донбас Кондитер». Все не вмістилось, і со мною ще їхали дві машини, як завжди, заповнені продуктами жителям Маріуполя. Як русські допомагають із гумконвоями та як виглядає їхня гуманітарка, усім відомо. І це насправді не новина. І це все не цікаво. У коментарях, власне, звернули увагу на інше, що начебто Кузьма ожив. Ніхуя з'являється. Байса вийод москалі, вороги прокляті. До речі, попросили Тетяну змінити одяг хоча б раз у тиждень, а також звернули увагу на кота, який лежить позаду. Вимагають замінити на живого. Ну, не виключено, що він сидів на гуманітарній дієті від того самого Лисенка кілька днів. Контрсанкції по-русски. Ну, всі знають, як вони виглядають. Свого часу їх продемонстрував яскраво голова такого відомства, як МЗС на Росії, і звати його Сережа Лавров. Коли, власне, його підопічні внесли до санкційного списку, вже покійного, батька Джо Байдена старшого. Ну, на нижчому обивательському рівні ответні міри аналогічно виглядають абсурдно. Про що йдеться, власне? У Твірі в магазині мережі «П'ятерочка» обмежили вхід двом людям із списку недружественних государств. Про кого йдеться? Ну, про президента України Володимира Зеленського та короля ленд-лізу, який цей ленд-ліз досі не підписав, Джо Байдена. Не бандермобілями єдиними. Виявилося, що є і бандермости, які, власне, проводять спецоперацію на території вже Росіюшки. Одна із підлих спецоперацій відбулась у горизвісній Воронізькій області. Міст заблокував проїзд військової техніки, і що символічно, тварі за кермом вантажівки пошкодили зоопарк. Це радіолокаційний комплекс, призначений для розвідки позицій ворожої артилерії, а також працює як навідник. Кілька таких росіяни свого часу перекинули до Сирії, а в якості трофею один із таких зоопарків опинився на балансі ЗСУ свого часу. Зоопарк постраждав, але в нагоді стала руська смікалочка. Тварина-водій здогадався спустити колеса, після чого шапіто проїхало під мостом.
Окей, пригадуйте хітяру Робі Вільямса 2016 року «Party Like a Russian». Пісня починалася словами, зараз процитую, «Потрібний певний тип людини з певною репутацією, щоб зняти гутівку з усієї нації». Відеоряд – це гіпертрофовано розповідь, як російські олігархи відпочивають за кордоном закрадені на рашці гроші. Що цікаво, за чутками Роб Вільямс історію висмоктав не із пальця, а мав звідки надихнутися. Про що йдеться? У 2014 році за чутками Рома Абрамович його запросив до Москви виступати на новорічній вечірці, де начебто було найближче оточення Путіна. Так от, визначення «Party Like a Russian» в підсанкційних умовах заграло новими барвами. І заграло воно в Білгородській губернії, точніше, області. Завдяки єдинросці тамтешнього розливу такій собі Галині Шаповаловій. Про що йдеться? Чиновниця на захід із нагоди вшанування жертв Чорнобильської трагедії одягнула сукню із надписом «Паті». Коли ж розгорівся скандал, згодом у Білгородському відділенні ядра пояснили вбрання Шаповалової. Цитую, «Паті» із англійської означає не вечірка насправді, а насправді означає партія. English, motherfucker! І послухайте, сама чиновниця виявилася дипломованим фахівцем у галузі іноземних мов. Словом, імпортозаміщення працює навіть у перекладі. Пригадуйте славну звісну спецоперацію русських. Ну, не ту спецоперацію, коли вони хотіли за 72 дні захопити Київ, а трохи іншу, про яку розповідав сам ВВП. ФСБ читалося предотвращение громкого преступления – убийство Владимира Соловьева. Точнее, первым отчитался сам Путин, который рассказал об этом на коллегии Генеральной прокуратуры. На цю історію взагалі б не варто було звертати уваги, ну, такий собі дешевий сценарій для обивателів рівня книг Дар'ї Донцової. Уявіть, ви спецагенти, готуєте замах, і щоб часом не бути поміченим, одягаєте футболку зі свастикою. А вже для повного, повноцінного маскування заготовлюєте перуку кислотного кольору. У неонацистів, до речі, вилучили коктейлі Молотова, гранати, пістолети і обріз. Для чого такий арсенал, не зрозуміло, власне. Соловйова, напевно, хотіла спочатку розстріляти, після чого підірвати, потім контрольну голову, а шматки підпалити коктейлями Молотова. Ну, в принципі, заслуговує, але щось зовсім не схоже на спецоперацію. Все це сляпано настільки бездарно. І найголовніше, що знайшли, це додаток Sims. Власне, не гру, а додаток до гри Sims 2. Ну, не виключено, що підрабашировці із ФСБ, читаючи інструкцію із підкидання вічдоків, банально переплутали Sims із сім-картами. І ще одна деталь. На відео помітно, як ФСБшники гортають книгу, де автор написаного тексту від руки іменує себе «Підпись Неразборчива». І, схоже, у цьому випадку також прочитали неправильну інструкцію, як сфабрикувати справу. Все це сляпано настільки бездарно. Кілька днів тому видання «Медіазона» опублікувало статистику, згідно з якою найбільша кількість загиблих на території України – вихідці або з Дагестану, або з Бурятії. Ти хто? Так от, у столиці Бурятії, а назва її Улан-Удэ, пройшли поховання загиблих внаслідок так званої спецоперації і прощалися із військовими банально у спортзалі. Назва спорткомплексу – Лукодром, і це дуже популярний у Бурятії центр із стрільби із лука, де, вслухайтеся, паралельно займаються діти. Батьки чи діти туди ходять на секції, вже почали скаржитися на якийсь специфічний трупний запах. Тепер залишилося надіятися, що ці бурятські робінгуди після того, як виростуть, не відбиратимуть у багатих і не відправлятимуть пральні машинки поштою до себе додому. Це був Юра Гаврищак і побачимося.